На каналізацію перетворюється гірська річка Прут на Прикарпатті. Місцеві жителі зливають воду на чистоти. Гине риба, а купатися небезпечно. Вплинути на ситуацію органи контролю не можуть. Чому, з'ясовували наші журналісти. Ось ми набрали води з річки Прут. І неозброєним оком ми бачимо, яка ця вода каламутна. І тут мікробів, не знаю, мільйони. Житель села Мамаєвці Віктор Савчук живе за кілька метрів від річки. Проте вже багато років у воду ні ногою. Випадки були такі, що в дітей сип появлялася на ніжках. Так? Це все від цієї забруднення. Від цього. Такими темпами, якщо ми будемо продовжуватися, то не то, що купатися, нам буде страшно підходити до 5 метрів до річки. Кишкову паличку та інші патогенні мікроорганізми в пруті санепідеміологи виявляють регулярно. Згідно з їхніми даними, у річковій воді міститься безліч шкідливих хімічних речовин. Риба в річці Прут на межі зникнення. Купатися в річці небезпечно, підтверджують експерти. Станом на сьогодні ми маємо по трьом показникам негативні аналізи. Тобто це вже для нас сигнал діяти. А це вже Івано-Франківщина. Саме тут пруд бере свій початок. Але гірське джерело вже давно перетворилося на каналізаційний стік. Приватні підприємства, ферми, бази відпочинку скидають у річку всі нечистоти. У мене є слідчий орган, я не можу сказати, що це здійснила та чи інша садиба, але однак прослідковується таке в пробах води, що є домішки неочищених стоків. Приватних садиб і різних забігайлівок в одному тільки Яремчі сотні. І майже біля кожного закладу ось такі відвідні труби. Але люди запевняють, це для дощової води. Ну, з того боку, ну, і в ваших сіді, у вас є, наприклад, така труба. Ця труба є, от, дивіться, це дощівка стікає. Бачите? Що насправді скидають у річку нечистоти чи дощову воду, в екологічній інспекції відповісти не можуть. Встановлений мораторій на проведення перевірок фізичних осіб-підприємців. Ми не можемо проконтролювати, чи скидаються очищені стоки, якщо не скидаються, чи правильно збудовані септики, чи та вода не просочується, водоносні горизонти. Експерти переконані, з такими темпами забруднення прут, як і багато інших карпатських річок, вже за кілька років може перетворитися на каналізаційний колектор. Ольга Сас, Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, телеканал «Інтер».